День української державності. 28 липня Україна відзначає День української державності, встановлений указом президента України від 24 серпня 2021 року з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та розквітло за князювання Володимира Великого. Вперше відзначати цей день на державному рівні запропонувала у 2018 році ініціативна група політичних і громадських діячів. А 16 лютого 2018 року колишні президенти України Леонід Кравчук, Леонід Кучма і Віктор Ющенко звернулись до нації та парламенту з ініціативою започаткування Дня української державності. Свято було встановлено вже указом президента України Володимира Зеленського 24 серпня 2021 року, підписаним до 30-ї річниці Незалежності України. Верховна Рада України ухвалила наказ, і закон набрав чинності у 22-му році, а Міністерство культури та інформаційної політики України оприлюднило концепцію єдиної візуальної символіки цього свята. Цей день має важливе значення, адже державність – головна ознака політичної організації національного суспільства, його суверенітету та устрою, основними чинниками якої виступають форма правління, організація влади, державні традиції, ідеологія, державна мова та символіка. День української державності не випадково відзначається саме 28 липня, в День хрещення Русі, адже саме ця подія ознаменувалась створенням Київської митрополії та призначенням до Києва першого митрополіта Михаїла, що означало перетворення тодішньої Русі на повноправну в християнському світі державу. День української державності нагадує нам про тисячолітню історію державотворення нашої країни. У це свято ми вшановуємо всі етапи нашого державотворення – від давньої Русі до сьогодення і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна відбулась як держава. Традиції Русі у розбудові зорієнтованого на Європу культурно-релігійного простору продовжили, зокрема, Галицько-Волинське князівство, Козацька держава, Українська Народна Республіка, УНР, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна та сучасна Незалежна Україна. День української державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими традиціями. Захисники нашої державності є нащадками воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, воїнів УПА, Української повстанської армії. Сучасні Збройні Сили України, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – це народ-військо. Зі святом нас, українці, збережемо нашу державність назавжди. Слава Україні!